Ввічливість у відповідь на провокацію, згасання любовних стосунків чи вміння переконувати. Хто, як не французи, розуміються на багатоманітності людських стосунків? І хто, як не українці, уміють відображати щирими почуттями цю багатоманітність? Нехай грою, нехай аматорською, та все ж франкомовна трупа Криворізького національного університету взялася втілити у життя театральну постанову французького режисера Катрін Лавердан. Вже 5 років, як я приїжджаю до Кривого Рогу для того, аби допомогти студентам заглибитись в атмосферу французької мови. І кожного року ми робимо новий проект, а також працюємо над новою виставою. Цьогоріч нами була проведена велика робота, тому що трупа вийде на сцені в повністю оновленому складі. І для них це перша зустріч із публікою. Катрін Лавердан до Кривого Рогу привів випадок. Він породив палку прихильність режисера до українського міста, якого вона колись навіть не знаходила на карті. Мови за час візитів до України так і не вивчила, проте залюбки дивиться постанови місцевого театру. Каже, намагається считувати мову тіла. Такими щитачами жестів та міміки акторів відчували себе і ті з присутніх у залі КНУ, хто не належав до числа обраних знавців французької. Для меншості нерозуміючих франкомовні студенти підготували брошури із поясненням мізансцен. Сьогоднішній спектакль називається «Мелі Мелу», що, в общем-то, можна перевести як смесь. Чому смесь? Тому що, оскільки всі актори у нас новенькі, ми не могли взяти якийсь такий грандіозний спектакль там, з великими сценками. Такі небольші сценки, але вони гармонічно сліті в одно ціле і достатньо цікаво, на мій взгляд, на французькому точно цікаво смотриться. Акторський склад трупи «К'йо Рекру» – це вражаюча суміш талановитих економістів, кібернетиків та студентів інших факультетів КНУ, що не мають жодного стосунку до театрального мистецтва. В наявності у акторів-аматорів високий рівень володіння французькою та бажання опанувати щось нове. Бачимо продукт їхньої праці, продукт їх сердець, продукт їх захоплення, продукт їх... це дуже добре, коли студенти різних спеціальностей, різного фаху все ж таки відкривають собі нове вікно у світ, відкривають вікно і в чудовий світ театру, і в чудовий світ інших цивілізацій. Алло! Сценка під назвою «Ало, це ти» – одна із 8 частин півгодинної п'єси. Загалом усі вони просякнуті разючою філософією буття. Фатальне слово, рутина, квіти на бетоні та інші сценки демонструють реалії повсякдення. Актори викладаються на максимум. Анна – виконавиця одразу кількох ролей у постанові. На сцені дівчина виглядає доволі впевнено, повноцінно вживається в образи. Якісною підготовкою завдячує роботі з Катрін. Работать с человеком, который действительно знает свое дело, очень интересно. Катрин уже порядка 25 лет работает режиссером, и она знает, как вот найти тот подход действительно к иностранным, то есть студентам, которые как бы французский язык не является родным. Самая первая сложность – это все же языковая, потому что произношение, вот это вот все, подача – это действительно сложно. Французьку суміш від криворізьких «К'йо Рекру» – цей невеличкий курс іншої, але близької філософії глядачі оцінили. Акторські жарти видалися смішними, почуття щирими, а мова – зрозумілою.